Господь благословит. Аминь. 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 Дайте Богу славу, страху. Аминь. Боже свято, що є найкраще прийти в дім Божий? Зустрітися з Богом, поспілкуватися з Ним, прославити Його, підійти до джерела живої, чистої води, напитися з цього джерела, отримати від Бога Його любов, амінь. Його ласку, амінь, амінь, амінь. Його милість. Амінь. По-справжньому відчути любов. Любов, яка тільки дає і нічого від нас не вимагає. Це є Божа любов. Божа любов, яку ми, можливо, не можемо зрозуміти. Але ми хочемо, щоб ця Божа любов, вона була в нас, в вами. Щоб ми дивилися так на людей, як дивиться Ісус. Щоб ми бачили людей так, як бачить людей Ісус. Щоб ми розуміли людей так, як бачить, як розуміє Господь нас. Господи святий, дай нам напитися сьогодні живої чистої води. Господи, ми залишили, Боже, всі наші суєтні справи сьогодні для того, щоб зустрітися з Тобою, Боже, побачити Тебе, відчути від Тебе, Господи, Твоє Слово. Боже святий, ми так потребуємо Тебе сьогодні. Ми потребуємо Тебе вчора. Ми потребуємо Тебе завтра, Боже. Ми потребуємо Тебе, Господи, завжди. Бо що може людина без Бога, якщо Ти не прийдеш, якщо Ти не благословиш і не наповниш нас, Боже, Тобою? Що ми можемо зробити, Господи? Ніщо. Помили, Господи. Помили, Батько, нас. Прости, Боже, за всі вчинки, які ми зробили на цьому тижні. Якщо десь заморались, Господи, очисть, Боже, очисть і обіли, Боже, Твоєю кров'ю. Омий, Господь, і приготуй наше серце для того, щоб ми сьогодні могли дійсно, по-справжньому прославити Тебе. Віддати Тобі хвалу і честь наших сердець, Боже. Зустрітися з Тобою по-справжньому, Господи. Відчути дотик Твоєї любові. Допоможи нам, Боже, цьому. Нам так радісно бути тут, в цьому місці. Нам так радісно, Господь, сьогодні прославляти Тебе, величати Тебе, Господи. Вірити і знати в те, що Ти чуєш, Господь, і Ти чуєш і почуєш всі наші молитви, Господи. Ми всі очікуємо сьогодні від Тебе, Боже, Твого Слова, Твого дотика, Господь. Благаю Тебе, доторкнись для кожного із нас. Доторкнись, Боже, до наших сердець. Доторкайся до нас, Боже, і змінюй нас, Господи. Очищай, благословляй, Боже. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Боже. І ми просимо, щоб Ти, Господь, благословив це служіння. Просто благословив наше прославлення, Боже. Просто благословив сьогоднішнє слово, причастя, Боже. Благослови, Боже, так, як Ти хочеш зробити Ти. І рухайся на цьому служінні, Господь, так, як заважаєш Ти, Господь. Ми всі робимо багато кроків назад, щоб опустити Тебе попереду, Боже. Бо Ти милостивий, люблячий, всемогутній і сильний, Господь. Прийми, Боже, нашу хвалу. Прийми, Боже, хвалу наших сердець, наших уз, Господи. І прославляйся на цьому місці, Боже. Ми так бажаємо сьогодні прославити Тебе, так як ми ніколи ще це не робили, Боже. Допоможи нам це зробити, бо Ти гідний прийняти славу, честь і хвалу. І дякую Тобі, Боже, за все. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Боже. Величаємо Тебе і прославляємо. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. І дайте Богу славу.